Спецзв'язок під прицілом диверсантів, мережі комунікацій, інтернету, телефонії перед виборами президента серед головних цілей російських спецслужб. Про це кажуть в СБУ, спираючись на свідчення тих, хто мав ці диверсії вчинити. Зазначу, що Укртелеком обслуговує і ЦВК, і Держреєстр виборців, і інші установи, задіяні в організації волевиявлення. Про інформаційні загрози і про те, як їм протидіють, розкаже Катерина Федотенко. Продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Вирізали кабелі, псували мережі, крали устаткування. Понад 20 тисяч випадків за минулий рік. В Укртелекомі бідкаються. Перед виборами ситуація тільки погіршується. До мародерства додалися й диверсії. Нещодавно СБУ затримала українця, який на замовлення російських спецслужб мав завдати істотної шкоди комунікаційним мережам. В ході нашого общения указанный россиянин начал интересоваться, чем я занимаюсь и где работаю. Узнал, что я инженер и знаю, где проходят кабеля связи, а также важные узлы. Также, кроме этого, он спрашивал, знаю ли я, как часто происходят вырезы кабеля, а также сколько времени занимает их восстановление. В Укртелекомі кажуть, посилюють захист. Зокрема, ускладнюють доступ до комунікаційних колодязів, аби в день виборів не було зовнішніх втручань у системи спецзв'язку. Зараз ми заварюємо люки перед виборами, щоб забезпечити безперебійний зв'язок з окружними виборчими комісіями та дільницями, виборчими дільницями. Роботи по заварюванню верхніх, нижніх кришок люків, телефонної каналізації. Це унеможливить проникнення сторонніх осіб. Проникнути до каналізації неможливо. Перелік найбільш важливих каналів зв'язку Укртелеком передав МВС. Проте втручання в системи реєстру виборців, Центрвиборчкому, органів державної влади – не єдина загроза на час виборів, кажуть політологи. Занадто багато таких якихось агресивних хвиль і агресивного ставлення до своїх опонентів. Як на мене, це основна загроза. Як у суспільстві українському розвивається оця культура чи антикультура недовіри і агресивного ставлення як і до своїх опонентів, так і до політиків, до державної влади. Тим часом в МВС наголошують, уже завтра переходять на посилений режим несення служби. Штаби як центральний, так і в областях працюють зараз в посиленому режимі. Ми отримуємо щодня інформацію, щогодини. Ми хочемо запобігти будь-яким проявам агресії чи незаконним діям під час виборчої кампанії. Загалом для забезпечення порядку під час виборів залучать 134 тисячі правоохоронців. Катерина Федотенко, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал «Україна».